Este a 99-a zi a invaziei ruse în Ucraina, iar bombardamentele se înțețesc în estul țării. Rachetele rusești au umbrit și ziua de 1 iunie. Într-un război al urii și al deznădejdii, majoritatea copiilor ucraineni și-au pierdut inocența și-au devenit adulți peste noapte. La 99 de zile avem un bilanț sumbru, 243 de copii morți și alți peste 200.000 deportați în Rusia. Налетіли голі та й сіли на льолі. Стали думати, гадати, де дитятко подівалось. Ой, люлі, люлі, ой, люлі, люлі. Зрозуміли голі, маленьке дитятко покинуло люлі. Від початку війни понад 7 мільйонам українських дітей довелося стати дорослими. А ви знаєте що? Я зібрала майже 5000 гривень. Ми маленькі волонтери. Давайте на благо жале. Щоб більше супергероїв повернулося живими додому із перемогою. Боремося, щоб повернути їм дитинство. Наші війська дуже сильні, мужні. Україна переможе. Добро перемагає зло. Боремося за майбутнє наших дітей.